Це не є таємниця, безумовно, державна таємниця, що коли Росія розпочала війну проти України, у нас фактично була знищена армія, знищені Збройні Сили. І я хочу сказати, що найбільш постраждали саме підрозділи, пов'язані з протиповітряною обороною. Протягом десятків років системно знищилась протиповітряна оборона країни. Ну, просто для порівняння, щоб ви відчували ситуацію, це стосується і протиповітряної оборони, і взагалі повітряних сил нашої армії. Ми в 92-му році мало 111, коли я не помиляюся, військових аеродромів. Зараз у нас залишилось тільки 28. Системно Україну роззброювали і в першу чергу порушуючи саме єдину систему протиповітряної оборони. Кількість винищувачів зменшилась в 10 разів. І причому це робили на превеликий жаль, підписували, наприклад, рішення щодо зняття з бойового чергування комплексів або С-300, або БУК, не тільки міністри в уряді Януковича, ну і ті, які себе називали представниками демократичних сил. І відновлення потенціалу і повітряних сил, і протиповітряної оборони. Це один із головних пріоритетів. До речі, саме цьому було присвячено окреме засідання Ради національної безпеки і оборони. І якраз 2016 рік для нас одним із головних пріоритетів буде саме відновлення потенціалу протиповітряної оборони. До речі, коли ми згадуємо пуски крилатих ракет повітряного базування з стратегічних бомбардувальників, то Україна також мала стратегічні бомбардувальники, які віддали за безцінь ще на початку 2000-х років Російській Федерації, списуючи штучні газові борги тощо. Разом з цими літаками віддали біля полутисячі крилатих ракет. Х-55 або закордонних називають Х-55, саме тих ракет, якими Росія атакує сьогодні Сирію. Ми вивчаємо і стратегію, і тактику військових Росії щодо нанесення ударів з повітря. І, безумовно, ми розуміємо, що Росія у випадку ескалації, нової ескалації конфлікту на сході нашої країни або на будь-якій дільниці кордону російсько-українського може застосовувати авіацію. І ми повинні бути до цього готові. І, безумовно, коли агресія буде з повітря, ми будемо захищати себе і знищуючи агресора і в повітрі.